Креативна майстерня міського будинку культури напередодні Міжнародного жіночого дня 8 березня підготувала низку цікавих та пізнавальних майстер-класів для дітей із виготовлення цікавого та домашнього декору. Майстер-клас відбуватиметься протягом 3 днів тут, у міському будинку культури, а проводитимуть їх найкращі народні майстри нашого міста. Найголовніше те, що всі можуть прийняти участь у них безкоштовно. Ось і стартував перший майстер-клас творчого проєкту «Майстерня». Діти власноруч творили прекрасне. Сьогодні це була вітальна листівка у техніці скраббукінг з елементами флористичних прикрас. Працювали всі під керівництвом кращого хендмейдера міста Олени Гутнік. Відчували, що діти робили все залюбки і з великим задоволенням. А що у них вийшло, дивіться далі. Jamento.com.